Вітаю! Сьогодні 26 січня, Трускавець, Україна. І хоча сніг у нас в місті вже зійшов, а от у лісі можна його зустріти. Неподалік шумить струмок, тому ви можете його чути. Ну а я, як завжди, запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. І ось ці крихітки – це фламулінка. Хоча тут, можливо, і важко її так впізнати через те, що розміри дрібненькі. Тут можна побачити темненьку ніжку, світлі пластинки. Ці грибочки нехай тут лишаються. Ось це, до речі, дерево клен. І пеньок, мабуть, також клен. Яка ж дрібнота гарна. Я думаю, вона більшою не виросте. Треба взяти. Особливо враховуючи те, що опади тільки на кінець тижня обіцяють. Ну от, подивимося, чи підросте оця прям дрібнота. Ці грибочки я візьму. А ось ця фламулінка, вона вже повністю непридатна до збору. Пластинки вже темні. Ось ця хоч і дрібненька, але ж яка красунька. Фламуліна оксамита ніжкова або зимовий опеньок. Вони ідеальні до збору, світлі пластинки. Єдине, що розмір, звісно, дрібненький, але вони грибочки не брудні, тому ми їх швиденько помиємо. Оці місце кріплення до деревини тільки треба буде обрізати. Яка красунька кропива. Візьму. Я вже скучила за молодою кропивкою. А ви? Зовсім трішки я пройшла і бачу ще фламуліна. Яка красунька! От нижні грибочки хіба що можуть бути вже за старими, от верхні, вони ідеальні. Неочікувані знахідки, бо в інших місцях я ці гриби вже зустрічала старенькими. О, красуні які! Та сьогодні нас з вами очікує смачна вечеря. Навіть якщо ви не дуже розбираєтеся по корі дерев взимку, щоб їх визначити, варто дивитися на опад. І отут, наприклад, видно чітко, що дуже багато кленового листя. В моєму регіоні найчастіше зустрічається зимовий опеньок саме на кленових деревах, а також ще на вербі зустрічала. Ну, ось це дерево, наприклад, я знаю, що це черешня, дика черешня. Будемо шукати кленові дерева, ушкоджені або пеньки. І хоча зараз перша половина дня, але в нас похмура погода, тому, можливо, не дуже гарно вам все видно. Ялини дуже рідко зустрічаються у нас. Зазвичай це ялиця або ще модрину можна зустріти. І після вітру я бачу тут от опад гілочок. Я трошечки зберу і, можливо, чай буду заварювати. Мені дуже подобається, як от трошки потерти і як пахне. От кожне хвойне дерево має свій неповторний аромат. До ялиці я вже звикла. А от ялинка, кажу, зустрічається рідко, тому з задоволенням візьму. І тим паче в зимовій хвої до лютого в ній максимум вітаміну С міститься. Через те, що сокорух в хвойних деревах, він відбувається взимку. На відміну, ну такий активний сокорух, на відміну від листяних дерев. Ой, які ж гарні. По цим залишкам деревини вже мені складно сказати, що це за дерево. Можу тільки думати, що це, можливо, клен. Бачите, залишки фламуліни, вона вже темна.
і виглядає непривабливо, але буду мати на увазі, що вона тут є. Ось, були грибочки. Яка яскрава, я вже бачу ще одну грибну знахідку. Тримела помаранчева. Ох, яка красунька, особливо ось ця, гарний їстівний гриб. Ми звикли з вами називати її тримела помаранчева або дрижалка помаранчева, але насправді тримела мезентеріка, друге це латинське слово мезентеріка, перекладається як звивиста. Тому теоретично правильно казати тримела звивиста на цей грибочок. Але я вже настільки звикла, що це тримела помаранчева, мабуть, як і ви. Ми будемо звикати до правильної назви. Гарнюнька яка. І знову в мене тут кленовий пеньок. Я не здивована, що тут є фламуліна. Але от якість її, зараз подивимося. Хоча тут можна побачити цю чорнющу ніжку. До речі, оці грибочки, бачите, світлі пластинки, тому я їх залюбки беру. Тільки ніжку обріжу, бо вона така от, видно, що дуже сильно волокниста. Хоча зазвичай я ніжки не обрізаю, бо для мене вони не дуже жорсткі. Але от у таких грибочків я їх зараз обріжу. В принципі, є що трошки вибрати. Я зрозуміла, чому ці ніжки такі м'якенькі. Тому що гриби хробачливі, якщо вам видно. І тому вони всі такі м'якенькі, як ганчірочка. Ну, на жаль, з цієї партії нічого до кошика не піде. Але ми з вами йдемо далі. Декілька кроків від попереднього пенька кленового. І ось тут в мене знову зрубаний клен. І на ньому ось така мацьопка фламуліна. Сюрприз. Ще одна гілочка з тримелою помаранчевою. Як бачите, вона така дрібненька-дрібненька, тому нехай, звісно, лишається. Яка прекрасна знахідка в кінці січня. Калина ще й такої чудової якості. Вона зараз, до речі, взагалі не гірка і от розжовується прямо з насіниною. От насінина м'якенька. Раніше, коли готували пироги з калиною, її парили у печі і в начинку клали прямо з насінинами і розжовували їх. І оці насінини, кісточки, вони корисні. З них навіть роблять такий напій, замінник кави, для серцево-судинної системи корисно. Але треба мати на увазі, що калина, вона знижує тиск. Хоча, чесно кажучи, я на собі це не дуже так відчуваю. Хоча в мене мій природній тиск, він низький, 90/60. Можливо, через те, що я помірно вживаю калину. Які красунькі саркосцифи. Я взагалі-то саме за ними і вийшла, щоб подивитися, як вони підростають чи ні. Але спочатку, як ви бачили, мене зустріла фламуліна. Я була дуже-дуже цьому рада, бо жодного разу ще її саме в цьому місці не знаходила. Несподівано виглянуло сонечко, і прогулянка стала ще більш радісною. Ну, сьогодні це місце мене просто дивовижно дивує. Мене знову знахідки фламуліни. І знову пеньок клену. Дрібненька, але я її беру, бо вже з досвіду знаю, що вона не виросте, а просто засохне. Збираю трохи зелені, мій улюблений підмаренник чіпкий. Зараз він не такий вже й чіпкий, але дуже запашний. Зелений горошок, огірок,
ось для мене з чим асоціюється ця рослинка. Дуже смачненький, корисний, багато вітамінів містить, хлорофіл. Це так чудово в кінці січня збирати молоду зелень. Трохи не розчавила ось цю красуньку, саркосцифу. Такого розміру я вже візьму. Дуже вже хочеться страв з саркосцифами. Це один з моїх найулюбленіших грибочків, сезону якого я з нетерпінням чекаю, а також, щоб приготувати з ним щось новеньке. Незважаючи на те, що зараз кінець січня, саркосцифи зустрічається доволі багато. І якщо ви знаєте, саркосцифу треба шукати там, де багато таких гілок різних деревини від листяних дерев. Ось, ще виглядає, але це дуже маленькі екземпляри. Отам я ще бачу. Зараз спробуємо пошукати більш крупні. О, я бачу, отам от виглядає. Он вона, якщо бачите, але спочатку візьмемо ось цю. Це виявилося декілька саркосциф, але я їх візьму. Багато хто пише, що саркосцифа – це неїстівний гриб, нібито він гумовий за смаком, немає ніякого смаку, аромату, але я абсолютно не погоджуюся з цією думкою. Для мене це дуже смачний гриб, який має ніжний грибний смак, а також дуже приємну таку хрустку структуру. А ще мені подобається, що після приготування він зберігає оцей свій яскравий червоний колір. А з урахуванням того, що у нас тут зморшки не зростають, то для мене ось саме саркосцифа – це перший весняний гриб. Ще декілька грибочків. Можливо, на цьому вже і варто зупинитися. Нехай собі зростають. Які ж гарні. Ця, мабуть, найбільша за сьогодні. І з саркосцифою треба встигнути в сезон не прогавити, бо насправді, якщо буде дуже тепло, то вони стануть дуже швидко хробачливими. Який гарний пеньочок. Фламулінка, вже старенька. Який же ж гарний траметис різнобарвний. Ну, в нього вже такі доволі темні, хотіла сказати пластинки, доволі темний гіменофор. Тому ці екземплярчики брати вже не буду, тому що в мене достатньо вже заготовлено цього грибочка. Сьогодні у мене просто неймовірні знахідки фламуліни. Це прям ідеальні грибочки. Ну, тут хай лишаються. Ось ще родинка. Ось я бачу також грибочки. Ох, які гарненькі. Купа навалених гілок. І тут ось така красуня, примела помаранчева. Я одразу навіть і не помітила тут фламуліну під травичкою. Так, яка ж вона? О, гарні грибочки можна взяти.
повністю засохша фламуліна. Вона не зіпсована, а засохша. І от саме такі засохші грибочки я беру, тому що вони добре відновлюються у воді. Я вам це, в принципі, вже неодноразово показувала у своїх відео. Вони сухі, як сушені. Ось і добігла моя сьогоднішня прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. І якщо ураховувати, що ціллю було тільки подивитися, чи з'явилися саркосцифи, якщо так, то хоча б жменько добути собі перших, посмакувати. А тут стільки всього яскравого, корисного, фламуліна і навіть трохи молодої кропиви, підмаренника. А калина, яка смачнюча, не змогла втриматися, щоб трохи собі не зірвати ягодок. Дуже смачні. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо всю цю нашу красоту та смакоту. Грибів небагато, але і немало. В принципі, вистачило б посмажити на раз. Але я буду зараз готувати іншу страву. І, як завжди, спочатку замочу трохи фламуліну. Саркосцифу я окремо в мисочці замочу, щоб її бруд не переходив сюди. І нехай трошечки хвилин 20 розмокнуть грибочки. А з цієї хвої я все ж таки вирішила приготувати не чай, а спробую приготувати хвойний квас. Я кваси полюбляю, трав'яні, постійно їх в весняно-літній сезон готую. А от чисто хвойний ще жодного разу не робила. Для початку я познімаю тільки гілочки, буду використовувати, хвоїнки, не гілочки, а хвоїнки. Тому що оці ось гілочки самі, вони накопичують в собі багато смол. А багато смол – це не дуже корисно. І взагалі хвою не рекомендують людям, у яких проблеми з нирками, сечокам'яна хвороба. Який же ж тут аромат, ви не уявляєте. І я ще трішечки отак порозминаю ці гілочки. Краще було б у ступці розтерти трохи, щоб вони соку свого дали. Ну, добре, що вони не дуже такі колючі. Якщо колючі, то, звісно, руками ви не розімнете. І тепер я додаю їх у банку. Додаю столову ложку меду. В мене мед на квітах настояний тут. І заливаю питною водою кімнатної температури. Перемішую мед до розчинення. Можна цукор використовувати. Це в нас їжа для бактерій. Також сюди можна додати дольку лимону або апельсину, але я хочу спробувати чистий хвойний квас. І тепер накриваю тканиною, зав'язую і лишаю на кухні при кімнатній температурі. І в залежності від температури він скваситься. У мене це займе, мабуть, 4-5 днів, так як не дуже тепло. І кожного дня я буду відкривати і помішувати. Грибочки наші вже розмокли, тепер їх буде легше почистити. Я витискаю з них зайву вологу. Саркосцифи просто потрібно позбутися ось цього бруду. Ну і так буває, що легше його знімати з оцією шкірочкою. В результаті має вийти ось такий грибочок. Готувати я буду омлет на пару ось цими інгредієнтами. В мене пароварки нема, тому я буду використовувати сито. Поки я поставила закипати воду в кастрюлі, в мене звичайне металеве сито, я вистилаю його пергаментом.
викладаю спочатку грибочки. Ось так в мене виходить. Було б дуже смачно, якщо в кожну саркосцифу покласти шматочок бринзи або сиру. Ось моя імпровізована пароварка, закипіла вода, ставлю гриби і ставлю свою конструкцію на плиту. Яйця я трохи підсолюю. У мене рижикова сіль. Також мелений чорний перець. І буквально столова ложка тертого сиру. Перші 4 хвилинки готувала під кришкою. Як бачите, там багато вологи. Тепер я зняла кришку, щоб оця волога випарувалася. І додаю кропиву, також тримеру. Солю та перчу. Ось такий пухлик в мене вийшов. Тепер давайте спробуємо, який же ж він за смаком. Це просто не могло бути несмачно. Я задоволена рецептом, мені сподобалося. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!